Відбулись матчі 13-го туру одного із найбільшого у нашому регіоні турнірів з футзалу на Кубок ФК «Універ». Після цього визначились всі пари чвертьфіналістів. Два поєдинку провела команда «Вірола», гравці у зеленій формі. Спочатку вона обіграла «Локомотив» 2 хвиля з рахунком 5-2. 4 рази у переможці відзначився Артур Марохія і ще один гол провів Андрій Дуплій. За залізничників забивали Ігор Дмитрієв та Віталій Дубіч. А ось в наступній грі «Вірола», вона також тут грає у зеленій формі, поступилась команді «Етуаль» з рахунком 2-4. Тут у «Віроли» авторами голів стали Андрій Дуплій та Юрій Петренко, а у їх суперників – Владислав Багліков, Антон Нікіфоров, Олексій Трунов та Олександр Півоваров. Команда «Нікен Арс», гравці у синій формі, перемогла «Будінвест» з рахунком 3-0. Голи забили Денис Карпов, Андрій Шевченко та Сергій Самойлов. Ще три матчі цього туру завершились в нічию. «Галерея», гравці у темно-синій формі, і «Форумс» забили по 3 м'ячі один одному. У перших відзначились Олександр Єремєєв, Костянтин Кузнєцов та Тарас Ніконенко, а у других – Сергій Новіков двічі та Олександр Середа. Цікаво, що інші дві нічиї завершились з рідким для футзалу рахунком 0-0. Так зіграли між собою «Віва Кап» і «Чотири кімнати», а також «Житлобуд-2» і «Будінвест». Отже, після другого етапу визначились чвертьфіналісти. В одній четверті фіналу зустрінуться «Віва Кап» «Будінвест», «Нікен Арс» «Галерея» і «Чотири кімнати» «Етуаль».